проєктів. Ну а нині з нами на зв'язку Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Пане Тарасе, вітаємо вас в нашому етері. Доброго ранку і доброго здоров'я зичимо. Доброго ранку, дякую вам також, міцного здоров'я. Спасибі, що доєдналися. Щойно Микола Сольський, голова аграрного комітету Верховної Ради, спілкувався з журналістами, і ось вони розпочали фактично своє спілкування з теми можливості безпосередньо громадам розпоряджатися землею. І ось цікавий момент сказав пан Сольський, що станом на тепер, так, ну, фактично громади мають такі віртуальні можливості щодо розпорядження землею. Нібито і матимуть право, але все одно залишаються певні погодження з іншими інституціями. Зокрема, пан Сольський згадував і Держгеокадастр. Як ви бачите вирішення цієї ситуації? Ну, власне, по тих правках, тисячах правок ще ми з вами поговоримо, але ось окремо щодо можливості громад розпоряджатися землями без погодження з іншими інституціями, зокрема, Держгеокадастром. Будь ласка, Тарасе. Дякую за запитання. Дійсно важливо, щоб децентралізація була повноцінно реалізована, громади могли повноцінно розпоряджуватись, без додаткових погоджень, згідно, звісно, законодавства, але самостійно приймати рішення. І якраз законопроект 2194 надає цю можливість комплекс, тому що передаються не лише сільськогосподарські землі, водні фонд, наприклад, ставки, ми знаємо, часто орендуються для рибництва, продаються землі промисловості, що могли громади заохочувати інвесторів приходити до них. Тому поки що громади отримали через накази землі в комунальну власність, але щоб їх оформити, ще підуть роки. Якщо приймається законопроект, з дня підписання президентом і опублікування всі права з'являться в громадах. З'явиться відповідальність, але точно кожна громада зможе радитися своїми жителями і приймати вже середньостроковий та довгостроковий план розвитку цієї громади і приймати спільне рішення, що робити з цим земельним ресурсом. Угу. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, щодо зміни, можливої зміни цільового призначення землі. Ось пан Сольський сказав, що, наприклад, ну там в контексті того, що може відбуватися така процедура, що ну абсолютно недоречною можуть бути схеми, коли там земельну ділянку, яка відведена, скажімо, там під будівництво якесь або ж під кар'єр і так далі, будуть переводити і змінювати цільове призначення на використання в контексті сільського господарства. Що це ну просто ну нерентабельно буде робити. Які ви бачите, можливо, ризики або загрози в можливостях зміни цільового призначення? Ми розуміємо прекрасно, що власник паю, так або який він обробляє, або здає в оренду, ну не зможе самостійно змінити цільове призначення без рішення громади. Отже, по зміні цільового призначення і які тут є нюанси, можливо, в контексті зараз з певних правок потрібно вирішувати або убезпечувати в майбутньому від тих чи інших, ну, скажімо, схем або небезпек. Будь ласка. В цільовому призначенні закладено два базові елементи. Перше – це фінансовий, тому що дійсно по цільовому призначенню потім перераховується нормативно-грошова оцінка, а по ній сплачуються податки в громаду. І звісно, що громада буде зацікавлена, і власник буде зацікавлений. Якщо буде попит на зміну цільового призначення, який дозволятиме більше отримати орендну плату, відповідно буде більше місцевих податків. Тому в цьому поганого нічого немає. Але є другий важливий момент, екологічний. Ми ж пам'ятаємо, що треба дбати про екологію, і тому не можна давати право лише власникам міняти цільове призначення. І тут якраз громаді дається право узгоджувати і повноваження по екологічному контролю, щоб дійсно спільно дивилися, чи ця зміна не завдасть шкоди місцевій фактично фауні чи екології. Тому таке поєднання, коли має бути знайдений діалог між власником земельної ділянки і громади, це є правильний підхід і з точки зору надходження до місцевих бюджетів, і з точки зору гарантування забезпечення екології в кожній окремій громаді. В даному в чинній редакції до другого читання ми ризиків не бачимо, бо знову ж фактично буде власник з громадою в діалозі один одного контролювати.
Окремою увагою, окрема увага, точніше, до електронних аукціонів. Як ви бачите цей процес, наскільки він нині законодавчо унормований, і що варто було б, можливо, змінити або додати, переписати, забрати? Розкажіть в цьому контексті. Аукціон, яка ціль покладаєте? Щоб власник, в тому числі громада, отримала максимальну ціну. Так, з результатами аукціону. Люди конкурують і пропонують більшу ціну. Станом на сьогодні аукціони проводяться, скажімо, з молотком по-простому. Треба очно збиратися. Пам'ятаємо, у нас ковід, пандемія. І, в принципі, це нелогічно в 21-му сторіччі їхати фізично в те чи інше село, щоб прийняти участь в аукціоні. Електронний що означає? Ви хочете позмагатися, можливо, у вас є ідея там полуницю почати вирощувати на 2 гектарах. Ви бачите перелік лотів з будь-якого місця, вам тільки потрібен інтернет, і ви приймаєте участь, і все прозоро, і конкуруєте. Тому однозначно це треба міняти. Навіть з точки зору, в тому числі, знову ж ми бачимо, міняються карантини, пандемії. Другий фактор, але важливо, щоб було точно гарантовані певні надходження. І законопроект 2195 до другого читання передбачає мінімальну ставку оренди 7%. Чому? Щоб не було такого випадку, що там домовилися з громадою, щоб взяти за мінімальний відсоток і виставила громада під 1%, і на цьому аукціон закінчився. Тому є такий компроміс, є мінімальний поріг від 7% і мінімальний термін оренди від 7 років. Але головне, що буде відкрита платформа, і знову ж будь-хто з будь-якого куточка нашої держави зможе прийняти участь. Якщо запропонує більшу ціну, переможе, відповідно збільшиться надходження до місцевих бюджетів громад. Пане Тарасе, нещодавно пан Лещенко, Роман Лещенко, міністр аграрної політики та продовольства, наступне зазначив, що, зокрема, прогнозується щорічне збільшення ВВП не менш ніж на 1%, і це може відбутися у разі успішності завершення земельної реформи. Скажіть, будь ласка, ну ось, чи поділяєте таку думку, чим може бути обґрунтований оцей 1% до ВВП, і якщо говорити про ті можливості, саме фінансові, які відкриває вже ринок землі і, власне, всі операції, які будуть відбуватися. Ну, про ухвалення, до речі, цих поправок вкотре згадаємо. Тут ще й політичний аспект, але менше з тим. Про перспективи надходження до економіки і збільшення внутрішнього валового продукту. Однозначно, з відкриттям ринку землі будуть зростати інвестиції і буде рости валовий внутрішній продукт. Ринок землі відкривається в 2 етапи. Перший з 1 липня поточного року для українців фізичних осіб. Другий етап з 1 січня 2024 року для юридичних осіб, заснованих в Україні, українцям. Звісно, що коли будуть збільшені обмеження до 10 тисяч і юридичні особи з 2024 року, то ріст ВВП прискориться. Але навіть цей період 1% є обґрунтований. Тому що зараз, перш за все, підуть інвестиції. У вас якраз є картинки сільського господарства зі зрошенням. Без ринку землі зрошення не відбувалося. Тому що зрошення – це 3-5 тисяч доларів інвестицій в 1 гектар. І це будуть інвестувати люди тільки в свою власність. Ми вбачаємо, що і 100 гектарів – це нормальне поле для зрошення. Що якраз зараз люди, перш за все, будуть викуповувати землі, інвестувати в зрошення – і це буде давати додаткову врожайність. Знову ж, це стимулюватиме якраз збільшення ВВП всієї країни. На другому-третьому етапі збільшиться інвестиції в садівництво, тому що ягідництво, і в тваринництво. Тому до 1% це на старті. Ми бачимо, що потім при максимальній лібералізації поступовій ринку землі може вплив навіть вирости до 2,5-3%, але це вже за умови повної лібералізації. Поки що в законопроекті цього не передбачено, тому дійсно найближчі 3-5 років – це середній ріст до 1% в рік.
Пане Тарасе, ми бачимо і такий спротив певною мірою деяких політичних сил. Ну, земельна тема – це окремо взята тема на прапор, як то кажуть, батьківщини. Ну, і бачимо таку серйозну критику. Зокрема, посилаються навіть на те, що порушується і Конституція, стаття 13, стаття 14. Кажуть, що ринок землі і продаж має бути лише для українців. Вкотре наголошують, що, мовляв, там іноземці будуть купувати українську землю. Ось тут, звичайно, такий політичний аспект, але менше з тим. Як ви вбачаєте ось ту кількість поправок, яка нині є в парламенті, ми розуміємо, що ось такий законодавчий спам, він притаманний тим чи іншим темам. І це ж вже не новація для 9-го скликання українського парламенту. Ми бачили, так, скільки до тих чи інших законопроєктів вносили поправок. Як ви вбачаєте, можливо, все-таки серед такої кількості є досить такі конструктивні, вагомі, які дійсно варті уваги? І якщо говорити про пришвидшення процесу розгляду, наскільки ймовірно, аби парламент, ну, дещо прискорився в цьому питанні? Ми абсолютно підтримуємо конструктивний підхід. І дійсно, коли правки є виправданими, коли вони є доречними, то ви бачите, вони всі враховують. І це добре, що є багато ініціатив, які враховані. Але те, що зараз відбувається в парламенті, коли наполягають на, не побоюся слова, безглуздих, в тому числі моментах, як на мене, це перш за все неповага цих політичних сил до своїх виборців. Тому що кінцева редакція земельної реформи, яка була прийнята фактично майже рік тому, з 30 на 31 березня, вона передбачає якраз всі вимоги, які висували українці. Якщо ми подивимося, які був первинна редакція, яка кінцева, що залишилося? Жодних іноземців, жодних. Лише українці фізособи і лише українські юридичні компанії, де 100% власниками є українці на другому етапі. Безстрокова заборона на продаж комунальних та державних земель, те, що є нашим спільним надбанням. Тобто продаватися і купуватись можуть тільки приватна власність. Ну, а це вже право кожного українця приймати рішення, продавати чи ні. Хоча я всіх закликаю не продавати, тому що вартість землі буде однозначно збільшуватись. І фактично підтримка фермерів закладена, які отримали до 50 гектарів, цей закон не зможуть цю землю отримати у власність приватну, в розстрочку на 10 років без відсотків. Чому я так детально говорю? Тому що кінцева редакція, яка вже прийнята, вступила в дію, вона враховує побажання, вимоги, можна сказати, українців та українських фермерів. А зараз це просто намагання, знову ж, отримати певні політичні бонуси. Хоча, як на мене, моя особиста думка як виборців, це навпаки викликає негатив. Тому що є законопроект, який був суспільством узгоджений, компромісний, прийнятий. А це просто намагання заблокувати роботу, не більше, не менше. Це не конструктивний підхід, і ми бачимо навіть цього тижня від десятків органів місцевого самоврядування звернення. Надіємося, що здоровий глузд переможе, і все-таки політичні сили почнуть думати перш за все про виборців, які вони представляють, і розблокують цей процес. І можна буде не лише завершити земельну реформу, а й інших багато важливих законопроєктів приймати у парламенті. Пане Тарасе, зараз продовжимо з вами спілкування, адже маємо наразі можливість послухати міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Він спілкується з журналістами біля Верховної Ради. Десь є такі там помилки. Ну, наприклад, там їдуть в лікарню, мобільна бригада вакцинує, там в лікарні є там, не знаю, там 35 людей, яких треба вакцинувати. Замість того, щоб ще людей з інших лікарень взяти. Пане Сергію, можемо також знову замінити в першу чергу. РНБО засідання, знаєте? Пане Сергію, РНБО засідання. Пане Сергію, РНБО. Які питання? Які питання? Те, що так мало вакцинується людей зараз. Ну це ж справа. Добрий раночок, проходьте, будь ласка. Ми вам трошки заблокували. Які наступні області можуть опинитися в червоній області? Які на червоній зоні? На межі.
Ну, в нас є складна ситуація в західних областях, все ж таки. В Львовська є ситуація, почали зростання, в тому числі в Харківській області, але ще все контрольовано. В Миколаївській області є в одному з показників. Тобто всі ті області, які перебувають на помаранчевому рівні. Але в той же час можу констатувати, що, наприклад, в Івано-Франківській області ситуація така повністю почала стабілізовуватися. І вони, наприклад, по показнику щодо заповненості ліжок з киснем почали падати. І вже менше 65% заповнено ліжок з киснем другий день поспіль. А чому на Заході завжди складна ситуація? Так, в нас, бачите, з ковідом, у нас все починається з західних областей, і потім воно переміщується в центр. Але все. Ви не відповіли на запитання про відповідальність, на жаль, ви перед цим. Про вакцинацію? Так. Я вважаю, що це відповідальність, в тому числі місцевої влади, місцевих органів влади. З боку держави, ну, тобто, це ж процес, який повинні виконати всі без виключення на всіх ланках влади. Да? Тобто Міністерство охорони здоров'я забезпечило вакцинами, забезпечило навчання, забезпечило всіми рештами ресурсами, оплатою праці цих мобільних бригад. Тобто все це повністю забезпечено. Більш того, дали відповідні алгоритми. Але я думаю, що воно збільшиться, тому що на наступному тижні ми вже відкриваємо кабінети щеплень, не тільки через мобільні бригади буде проводитися щеплення, і відразу воно буде збільшуватися. Ну, вже там 10 тисяч, але ми розраховували, що повинно було бути вже не менше 15 тисяч на добу повинні були робити щеплення. А коли ж ми відходження вакцини? Коли, скільки? Ми очікуємо до кінця місяця. Згідно контракту, в нас повинно прийти півтора мільйона AstraZeneca Covishield, але ми очікуємо на рішення індійського уряду, який повинен дати дозвіл на експорт. А чому немає дозволу? Чому що? Чому не видають дозвіл? Чому затримка? Ну, це зараз роблять всі, без виключення країни, які мають на своїх територіях потужності по виробництву країни. Вони, це, знаєте, таке інколи як піратство відбувається. Незалежно від країни, вони блокують. Ну, ми очікуємо, будемо мати надію, що вони дадуть дозвіл. І 700 тисяч Sinovac компанії прийде. Дівчата, Pfizer ми очікуємо на початку, кінець березня, початку квітня. Вчора зустрічався з ЮНІСЕФ. Повинна бути і AstraZeneca. 570 тисяч перша, це по Covaxу йде перша партія. І Pfizer 117 тисяч. Це те, що перше прийде. А ковідні паспорти, коли, на якому етапі цей... Паспорти вакцинації, так, до речі. Коли ще... Ну, ось так засипали журналісти запитаннями Максима Степанова, міністра охорони здоров'я, але ще, як то кажуть, докинуть народні депутати, адже міністр сьогодні має звітувати в парламенті. Ну, ми будемо транслювати наживо і сподіваємося почути від нього розлогіше відповіді на ті чи інші запитання. Натомість залишається з нами на зв'язку Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Тарасе, дякую, що зачекали. Продовжимо тему земельну. Ось я згадував про те, що пан Лещенко, Роман, говорив, що в разі запуску, коли запуститься, це плюс 1% до ВВП, і ви казали, що так ось має відбутися економічний дохід від різних операцій з землею. Натомість, щоб ще одну думку теж висловити в нашому етері, то ось ми згадували так про ті партії, які виступають проти і кажуть, що навпаки, буде в мінус. Юлія Тимошенко наступне сказала, Україна не отримуватиме прибутки зі своєї землі, втратить мільйони робочих місць, не матиме можливості збирати аграрну сировину і буде позбавлена сотень мільярдів євро доходів. Щоб повною мірою так був баланс, ось такі дві думки. Пан Лещенко каже, плюс 1% до ВВП, натомість інша думка, мінуси мільярди євро. Тож, давайте будемо знаходити або золоту середину, або все-таки вирішувати, а де ж тут плюс, де мінус. Прошу. Ми говоримо про можливість продавати приватну власність. Станом на сьогодні яка ситуація? Є власник паю. Він може бути розмір від 3 до 7 гектарів, в залежності від регіону. Людина приймає рішення, в більшості випадків здає в оренду. Або обробляє сама. Запускається ринок землі. Фактично у власника паю з'являється третя опція – продати цю земельну ділянку. Але однозначно при продажі новий покупець знову ж буде або обробляти її,
або здавати оренду і сплачувати відсотки. Земля фізично ніде не зникне. Вона залишиться в тому ж місці, і там же знову ж будуть рости сільськогосподарські рослини. Тому де може бути в принципі втрата, воно ніяк не вкладається в цей алгоритм. Знову ж, на землі або працюють, або здають в оренду. Те саме буде і після відкриття ринку землі. Єдине, що власники будуть мінятися. У нас, наприклад, близько 30% власників, які в 90-х роках отримали паї, вже померли, на жаль. І в них спадкоємці отримали. Так само було трансформація права власності від власника до спадкоємця між українцями. Аналогічно зараз можна буде продавати виключно між українцями. Ми бачимо, що 30% померло, передали спадщину, не сталося жодних збитків. Навпаки, аграрний сектор, на щастя, щороку розвивається і зростає. Тому обґрунтувати втрати, в принципі, в цій моделі ніяк неможливо. Пане Тарасе, по таке поняття, як особливо цінні землі. Згідно з тим законопроєктом, який розглядають народні депутати, чи втрачає ось чи втрачатимуть ті чи інші території ось цей статус особливо цінних земель? Так, йдеться ж і про заповідники, йдеться і про ліси, і так далі, і так далі. Наскільки тут доречно зберегти або залишити для тих чи інших територій поняття особливо цінної землі? Дійсно, є багато міфів в даному відношенні. Хотів би ще раз чітко зафіксувати. Ліси залишаються в державній власності. Жодних змін порівняно з статусом, який є на сьогодні. Ліси виключно в державній власності. Держлісагентство, у нас є орган, який при Міндовкіллі цим опікується. Вони далі будуть їх доглядати, там чіпування є, торгівля. Нічого не міняється по державних лісах. Заповідники всі залишаються в збереженому статусі. Де в нас є національні через указ президента, де є місцевого рівня, нічого в статусі заповідників не міняється. Всі заповідники, Асканіано, Дніпровський, інші в Карпатах, всі зберігаються і далі будуть регулюватися згідно чинного законодавства. Фактично, що передається громадам, хотів би ще раз наголосити, це сільськогосподарські землі, які не під заповідниками, це водний фонд, ставки, ми не говоримо, водні об'єкти, перш за все, тобто річки, там також на все водагенції залишається і буде далі контролюватися. А це, перш за все, водні об'єкти, штучні ставки, щоб на місцях вирішували, що розводити там. І певні землі промисловості, де немає зараз державних об'єктів. Що там є стратегічний державний об'єкт, це все залишається в державі. А інші ділянки передаються, де елеватор колись був, наприклад, чи старий тваринський комплекс, громада може далі розпорядитися, все. Тому це все виключно міфи, знову ж перш за все, які використовуються з політичною ціллю. І більше того, пам'ятаєте, ми вже говорили, громади отримують право контролю за екологією. То в них навіть буде більше повноважень для того, щоб контролювати, як використовуються ці земельні ділянки, чи там дійсно не порушується та навколишнє середовище. Ну, власне, знову вкотре хочу повернутися до цих тисяч правок, які мають розглянути народні обранці. Все-таки, можливо, я розумію, що по кожній часу пройтися це зараз не вистачить, але якщо взяти, умовно кажучи, по блоках, або виокремити ті чи інші напрямки, на вашу думку, що все-таки варто розглянути, на що варто звернути увагу? Перш за все, варто звернути увагу на процедуру оформлення документації землеустрою. Ось що, бо вона дійсно дуже комплексна. Сьогодні, щоб просто ми ще раз все закріпили, ви хочете отримати там 20 соток для городництва. Вам державно дала це право. Але вам треба, перше, написати заяву, отримати дозвіл Держгеокадастру. Потім замовити виготовлення проєктної документації. Після того подати цю проєктну документацію на погодження Держгеокадастру. Четвертий етап – отримати від Держгеокадастру кадастровий номер цієї ділянки. П'ятий етап – подати документи в Держгеокадастр, щоб отримати наказ на реєстрацію цієї ділянки. І шостий етап – подати документи до нотаріуса або державного реєстратора, щоб внести право власності. Ну, це ж займає місяці.
і, на жаль, тисячі гривень. Це враховується, і в більшості випадків треба ж робити в паперовому вигляді. Це, знову ж, не відповідає сучасності. Тому всі правки, які націлені на те, щоб це спростити, а спрощення має бути до 3 кроків, отримали всю документацію, фактично затвердили її і зареєстрували право власності. Все. Плюс все зробить онлайн. Але є багато типів земель. Mm-hmm. Там є дійсно необхідно погодження архітекторів, якщо це місто. Ми ж говоримо не тільки про СГ-землі, є ще міські. Тому от оці блоки на дерегуляцію, вони дійсно варті уваги, щоб забрати людський фактор. Так, дякую. Тарасе, спасибі за коментарі. Дякую, що доєдналися. Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства.